душу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах. У далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Дорогі почащани, прошу вас підійти ближче, не бійтеся, нас тут не будуть розганяти, та їх в Києві, підходьте. Заповнюємо наш майдан, будь ласка. Молодь, старше покоління, підходьте всі сюди ближче. Не ховаємося. Ви знаєте, що зараз по всій Україні проходять народні віче, які вже виступають зовсім з іншою метою, адже впродовж тижня проводилися мирні акції молодіжні, абсолютно без всякої політики, яких об'єднувала одна й та сама мета – Україна хоче в Європу. Але після тих ганебних дій влади, які просто звірським методом розігнали Майдан в ніч із п'ятниці на суботу, як ви бачите, народ встає. І тому я зараз пропоную це наше зібрання, наш мітинг, наше народне віче розпочати гімном України. Зараз заді мене стоїть чоловік, який буде заспівати. Тому прошу зі всією відповідальністю поставитися до нашого народного гімну. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує і ми, браття, у своїй стороні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Цей майдан, наше зібрання, наше народне віче розпочати з молитви. Тому в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В нас є активіст Київського Майдану, це студент, четвертокурсник університету імені Шевченка міста Києва, який зараз вам і розповість про ті події, які були напередодні вечора п'ятниці, яка там була ситуація, і що там є зараз. Адже я знаю, що це є дійсно втішні новини. Тому слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні бучачани, хочу вам сказати одне єдине. В четвер ввечері, коли 21 листопада цей злочинний уряд поширив публікацію про те, що Україна відмовляється від свого курсу на євроінтеграцію, ми, студенти, були певним чином шоковані. Ніхто не думав, що таке можливо після стількох заяв і після того, як 2 роки Україна готувалась до підписання цієї угоди. Ввечері в четвер одразу ж в мережі Facebook з'явилося посилання про те, що не треба миритися з таким рішенням і треба протестувати. Студенти одразу ж вийшли. І я хочу сказати, що я дуже радий, що бучацькі студенти змогли долучитися до цього, підтримати студентів Львова, підтримати студентів Києва і всієї України, і не залишитися осторонь цих подій. Адже зараз ми творимо свою історію. І це молоде покоління, яке не пережило ще таких важливих подій, які були в 90-му році чи в 2004-му. Зараз прийшов їх час доводити свою громадянську позицію і доводити те, що ми є європейська нація, і ми хочемо жити в Європі за європейськими цінностями, а не йти назад в своє минуле і не повертатися на 50 років назад. І я хочу сказати, що на даному етапі, коли студентів фактично б'ють, чиняться величезні утиски, оскільки в нашому університеті теж не випускають просто так студентів. Весь тиждень проводяться пари, однак ті студенти, які все-таки хочуть бачите Україну європейською, вони не ходять на пари, вони виказують свою акцію невдоволення. Не потрібно зараз розмежовуватися цими партійними прапорами, стояти під одними чи під іншими. Наша мета є єдиною – це європейська Україна і Україна в складі Європейського Союзу. Ми повинні бути єдині, як це показали всі студенти. І я хочу сказати, що все це, якщо ми будемо єдині і разом пройдемо до кінця, це не просто зійдемо на півшляху і доведемо свою акцію до кінця, ми зможемо перемогти і Україна все-таки стане європейською нацією. Тому я хочу, щоб зараз ми проскандували цей лозунг Євромайдану «Разом і до кінця! Разом і до кінця!» Молодь! Політичні партії об'єднуються під одним і тим самим лозунгом. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Зараз також хочу запросити до слова голову організації Козакоріум, громадської неполітичної організації, яка також виступить зі своїм словом. Будь ласка, Сергій Голуб. Доброго дня, шановне панство. Ми також я хочу від себе, від представників нашої організації також розповісти те, що робилось день перед тим, перед оцими такими подіями трагічними для нас, для нашого народу, для нашої України в Києві. Взагалі все починалося з того, що ми хотіли поїхати в Київ, молоді люди, небайдужі люди, старші люди. Ми хотіли ще серед тижня виїхати в Київ, підтримувати цей Майдан. Тобто, що там була підтримка не тільки студентів, а також простого люду з інших регіонів, і відповідно з нашого Бучицького регіону. Ми приїхали буквально зранку, десь 9-10 ранку в Києві, було десь буквально 4 тисячі там на мітингу в Києві. До вечора, відповідно, народ підзбирався, десь 19.00, там було десь 60-70 тисяч населення. Ви вирішуєте, вам визначати, відповідно, ви зараз, бо мені вже навіть вони говорили, завтра вони збирають селами, збираються, обзвонюють ці села, будуть перекривати дороги, і реально
змінювати тут ситуацію. Тобто, як ви думаєте, що ви поміняєте в Києві кілька людей, нехай навіть ми вступимо в Європу. Ви нічого не поміняєте. Тому що поміняються наверху, тут так все те саме залишиться. В іншій формі ви маєте слідкувати за всіми процесами. Бо інакше, ви знаєте, вже був і така 2004 рік, і теж повставали, і розумієте, без вашого контролю за півроку, за рік спустять все на тормоз. Боже, можливо, покажуть трохи якісь там зміни, але в кінцевому випадку все одно. Я вас прошу, що поки в нас є така можливість, отака як зараз, що реально люди приймають рішення, не розходитись, зрозуміти всю складність ситуації, робити справжні реальні речі по тому, щоб змінити ситуацію. Не десь там в небесах, в хмарах, а змінювати і там, і тут. Бо інакше... Певне також, ми як їхали, якщо чесно почули після того, як розігнали, то ми зробили з тими людьми, що їхали, один висновок. Якщо люди не постануть, то за 2-3 місяці можна збирати валізи і їхати з цілою сім'єю десь в Польщу, кудись виїжджати. Бо інакше, якщо там придавлять, то тут за деякий час взагалі винищуть. І далі, повірте, далі буде навіть не Білорусь, а ще набагато гірше і гірше. Тому що в Білорусі президент не сидів в таких місцях, як наш, шановний. Так що дякую за увагу, тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Добре, дякуємо Сергію, який висловив громадську позицію. І справді, нам зараз слід об'єднатися під одним єдиним прапором, під однією єдиною метою, для того, щоб врятувати нашу країну. Бо справді, зараз велика небезпека нависає. І зараз наш народ, наша держава потребує просто тої єдності. Надаю слово Олегу Михайловичу Михайлєву, адже зараз ми потребуємо єдності. Одна єдина мета – це геть бандитів. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Сама свіжа новина – взятий Кабінет міністрів. Ура! Беркут втік! Лунають вибухи на території і постріли на території адміністрації президента. А тепер, шановні, я не буду аналізувати попередні виступи і не буду займати стільки багато часу. Має право молодь виразити свою думку. Має право молодь сказати, куди вона хоче йти. Так? Сьогодні, так як рішили три опозиційних лідери спільно разом, це Тягнибок, це Кличко, це Яценюк, і як їх попросила зробити Юлія Володимирівна з тюрми, ми маємо створити районний штаб національного супротиву, щоб координувати всі дії на теренах нашого району. Я сьогодні, як голова районної ради, звертаюся до директорів шкіл, я звертаюся до головних лікарів. Познімайте портрети. Познімайте портрети. Людина, яка пролила кров, не має права висіти на стіні. Я закликаю всіх. Наступне. Я закликаю всіх людей приходити сюди. Організаційний комітет буде виставляти оголошення, коли ми будемо тут збиратись, коли ми будемо доводити все до людей. Вже є багато і звернень до мене. Підходили люди, телефонують. І пан Кошик Михайло готовий їхати на Київ. Повірте, представники Бучаччини щоденно будуть в Києві. Але я вас всіх закликаю. Ми повинні... Відображення Києва повинно бути в нас. Так? І тому, шановні мої співвітчизники, я щиро-щиро вдячний. Ми не організовували. Я як керівник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», ми не організовували акції сьогодні. Я звернувся до трьох політичних сил. Я їх попросив. Давайте прийдемо під нашими прапорами сьогодні сюди. Всі разом, щоб бачили, що ми є тут всі єдині. Так, як зараз зробили це лідери в Києві. Від цього дуже багато залежить. Тому я хочу тільки побажати всім, хто сьогодні прийшов сюди і хто буде приходити кожного дня, мужності,
відданості і ті доленосні слова, з яких ми сьогодні почали наш мітинг, ще не вмерла Україна, це доленосні слова. Вона не вмре ніколи. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Дорога наша нація, настав той момент, коли ми побачили справжнє лице тих, які прийшли робити добро для нашого народу. Ми побачили, як вони не тільки можуть вирішувати долю наших дітей, ми побачили, як вони можуть пускати кров нашим дітям. І через то в кожного серці українця нуртує ненависть до того, що сталося саме так. Тому що без політиків сьогодні били наших дітей. Це означає, що сьогодні наша влада боїться не тільки політиків, вона більше боїться ще наших дітей, але найбільше вона боїться нашого народу. Через то вона буде сьогодні відмазуватися від тих речей, що сталося. Чи здатні ми сьогодні простити то, що відбулося? Ні! Мабуть, що ні, тому що найдорожче, що Бог нам подає в цьому житті, це наші діти. І те, що вони безборонно були побиті там, свідчить, що віддавалися накази з самого верху. Не вірте тому, що сьогодні написано на сайтах, що винен київський керівник міліції, чи винен генерал якийсь Захарченко, винен президент, який санкціонував таку бійню, і він за це має відповісти сьогодні. Через то ми маємо казати, що президента геть! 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 Ми хочемо сказати і інше. Не можемо ми спустя рукави віднестися до цієї ситуації. Адже ж відомо було ще на початку, що коли діти там стоять самі, а ми їх не підпираємо, а ми їх не підтримуємо тим, що виходимо на ці майдани, може закінчитися тим, чим закінчилося. Через то сьогодні справедливо закликає наші опозиційні лідери до того, що ми маємо з завтрашнього дня, нас має бути тут не 3 тисячі, а має бути 10 тисяч. Ми маємо з завтрашнього дня застрайкувати за те, щоб пішли в відставку сьогодні і президент, і прем'єр-міністр. Тому що саме така дія має бути як реакція на те, що сталося в Києві. Я сьогодні хочу сказати, що багато перешиванців, які стояли з помаранчевими шаліками, сьогодні служать цій бандитській владі. Я закликаю сьогодні не боятися і провести сесію районної ради, міської ради, де дати оцінку тому, що сталося, і закликати людей вийти на акції протесту, застрайкувати і не ходити на роботу, поки президент не подасть у відставку. Президента – відставку! Президента – відставку! Президента – відставку! Шановна громадо, ви подивіться, на які провокації пішли зараз в державі. Звичайно, що мій як телефонник голови районної ради, він є занесений офіційно. Я його не міняю ні від вас, ні від кого. От зараз до мене без перестанку йдуть дзвінки з провокаційними закликами, що Україна – то не Європа. Вже понад 30 дзвінків, поки я виступав тут. От. І, звичайно, що це комп'ютерне закидання. От до чого низькості, кого вони хочуть переконати. Для чого вони це роблять? Ганьба їм! Ганьба! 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 Дуже боляче, вчора було дивитися по всіх каналах, коли наших дітей, а тут багато і старших людей, внуків б'ють, беззбройних, які без політичних гасел. Боляче і просто неможливо дивитися. Тому народ повстав. Того терпіти більше не може. Сьогодні ми на майданах. Хто поїхав в Київ, хто в Тернопіль. Сьогодні депутатський корпус міської ради. Я звернувся зранку до всіх депутатів разом з вами. Ми підтримуємо народ, український народ, який нас обрав. Ми з вами, ми разом, ми будемо стояти, вас підтримувати. Шановна громада, вчора на Майдані Незалежності побили наших дітей, наше майбутнє. Я вбачаюся, але це зробила влада
яка поставлена в нас в Україні не нашим народом. Ця людина, яка очолювала партію, створена спецслужбами сусідньої держави. Вона стала під прапорами двокольору, білий і синій. Сюди треба додати ще тільки один червоний. І ми будемо знати дійсно прапор тої держави, яку партію очолюють і виконують волю чиєї держави. Янукович просто-напросто виконавець. Іменно волі, будемо говорити, маленького Наполеона фашистської держави наших сусідів. І всі події, оті, які сталися в минулому, і на підписання договору з Європою, і вчорашнє побиття наших дітей, це все передбачено було наперед. Тому що людина, яка не є людиною, будемо говорити, дитиною свого народу, своєї держави, ніколи не буде виконувати його волю. Ніколи вона не буде жити духом свого народу. І ми повинні згуртуватися тепер на майбутнє, щоб не допустити подібного, щоб люди, які чужі нашому народу, керували цією державою. І прошу всіх нас підписати петицію зі зверненням до депутатів Верховної Ради, щоб звернулися з проханням до Організації Об'єднаних Націй, Гаазького суду, щоб заборонити партію регіонів, визнати її як таку, в тому числі і Комуністичну партію України, як антинародну фашистську партію, яка не має права існування не тільки в Україні, а й взагалі в світі. Дякую за увагу. Я зараз надаю слово всім вам відомим Союзу Українок. Аплодисменти, будь ласка, адже вони дійсно підтримували нас завжди. Ми вас вітаємо із нашим референдумом, який відбувався саме 1 грудня. І ми гордимося тим, що наша Тернопільська область по всій Україні була дала найбільший процент. Я точно не скажу вам, але знаю, що найбільше Тернопільська область проголосувала за те, що ми є вільний, незалежний український народ. А щоб Господь нам допомагав і ми могли відстояти і надалі, тому ми, як завжди, Терноцвіт починаємо з пісень, якими звертаємося до Господа Бога. Господи, дай же нам сили, мудрості Боже нам дай, щоб усі зрозуміли. Наш край, Господи, зляйся над нами, і досі українська земля. Помолитися всенький цей світ,
повинні грітися. Бо якщо ми не будемо це робити, ми просто замерзнемо і будемо змушені розійтися. Тому я вас всіх закликаю, не стійте, рухайтеся. На дворі як-не-як холодно. Праву руку! Тупаємо на місці! Щоб я всі бачив, хто є на Майдані! На твоїх джинсах американський прапор. На твої руки! Канадські панове листи. У твоїх очах видно тільки питання. Хто мені скаже? Чому я тут народився? Мені передали рукавички. Я хочу давно на волю. Активніше! Давайте, давайте! Щоб ти батька свого сина, а твоя... Візьмімося всі за руки, адже ми єдині, будь ласка, за руки! Не стидайся, то твоя земля. Всі-всі, беремося за руки! Не стидаймося! Там, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько 1000 українців подають документи на еміграцію. Щодня близько 500 українців вступають на чужу землю в пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема. Стане батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там, де нас нема. Хочу вам сказати інформацію, щоб всі слідкували за подіями, які відбуваються зараз на Майдані. Телеканал ZIK транслює ці події, але також хочу сказати, що багато це є звернення до молоді. Будь ласка, показуйте своїм рідним, своїм батькам онлайн-трансляції, які ведуться в інтернеті. Є багато посилань, де хлопці просто з телефонами в онлайновому режимі все передають. В кого є можливість дивитися телеканал ZIK, дивіться, будь ласка. Також багато інших каналів є, але найкраща інформація також, яка є дійсно достовірна, це інформація з епіцентру подій. Також хлопці і дівчата, показуйте своїм рідним, щоб вони знали, яка ситуація відбувається зараз в країні. І зараз
ми продовжуємо гріти, тому я прошу наступний трек. І вже незабаром ми будемо мати план подальших активних дій! Слава Україні! Мені свою подачу.